Привітаємося з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем і майором запасу, який завітав властиво сюди до нас. Доброго дня. Вітаємо. Доброго дня. Ну, давайте почнемо з новин. Кирило Буданов поділився своїм баченням нинішньої ситуації у війні з Росією. Для цього очільник української розвідки знову використав футбольну аналогію. За його словами, у 23-му році Україна перебувала на 70-й хвилині, ну, скажімо так, матчу. Але з того часу ми недалеко війшли від цієї позначки. Як буде закінчена війна? Давайте почуємо цитату. На мою думку, розв'язання питання нашої війни буде відбуватися комбінованим шляхом. Комбінація військової сили, тиску відкритої та найголовніше прихованої дипломатії, а також деяких інших факторів. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України. Наступ росіян на лінії фронту затягнувся. Спад їхніх дій має завершитися за півтора, навіть два місяці. Так вважає очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, практика десятирічної війни показує, що наступальний потенціал будь-яка сторона понад два місяці просто не витягує. Попри це, Буданов переконаний, після спаду наступальних операцій і тимчасового затишшя будуть нові спроби ворога витіснити наших бійців з позиції. Однак українські війська вже готуються до цього. Ну і подальша ситуація буде залежати саме від української сторони. Як оперативно ми діятимемо на випередження, ну це вже питання відкрите. Наскільки ви поділяєте його точку зору? Ну це цілком розумна точка зору, цілком виправдана. Що мається на увазі, коли кажуть про те, що не може армія наступати довготривалий час? Ну ми всі пам'ятаємо, що коли відбуваються наступальні дії, до цього армія, російська армія, та будь-яка армія, ми так само, вона готується до наступальних дій. Що це означає? Це означає, що прописуються плани, бойові розпорядження, що якому підрозділу треба робити. Це серйозна підготовча робота. Підготовлюються війська, підготовлюються паливно-мастильні, підготовлюються медичні служби, все, от все готується. Це можна порівняти, ну, от, Кирило Буданов порівняє з футболом, я порівняю, давайте, з базаром. От ви що, ви йдете на базар продавати, наприклад, помідори. От зараз почнеться сезон помідорів. Ну, для порівняння, воно так просто буде більш зрозуміло, бо можна казати дуже такими військовими термінами, але воно так буде неочевидь. А так воно, мені здається, дуже просто. От Івич, у вас є кошик. Ви наповнили цю кошик. Ідете на базар, і поки у вас є в кошику все, що треба, тобто ви підготувалися, ви можете робити, торгувати, ви можете там ще роздавати, хто там як робить, але рано чи пізно він закінчиться. І якщо туди потрошечки підносити по одному, по два, це не дасть можливості так, от, скажімо, активно торгувати, якщо б у вас був повний кошик. Вам треба що зробити? Кошик закінчився, вам треба піти зібрати новий кошик. І з цим кошиком знову йти і намагатися, ну і там і робити ці дії. Ну і це, як я розумію, що будь-яка аналогія, вона не зовсім коректна, але для розуміння. От так само готується армія для наступальних дій. Вона збирає все в цей кошик, всі речі, які потрібні для виконання бойових дій, і починає виконувати. Поки в неї цей кошик, всього, що в них було, повний, чи там повний, чи напівпорожний, вони можуть робити наступальні дії. Рано чи пізно він вичерпується. От коли кажуть, що виснажується армія і вичерпується наступальний потенціал, це означає, що закінчились те, що було підготовлено. Ліки, вода, їжа не закінчиться, а їх стало мало. А підвозити невеличкими партіями – це не дасть можливості робити інтенсивні наступальні дії. Тому треба зупинитися в будь-якій армії, в будь-якій війні. І знову, от те, що казав пан Буданов, знову зібрати все, що необхідно для наступної наступальної дії, і потім робити наступні наступальні дії. Я думаю, що він взяв з невеличким запасом, бо були інші оцінки, що цей потенціал наступальний, оцей кошик з того, що вони приготували для наступальних дій, має закінчитися десь, ну, максимум в середині вересня, тобто ще, ну, не більше місяця. Далі буде зупинка. Це навіть не пов'язано з погодними умовами, не пов'язано з дощами, не пов'язано з чим іншим. Просто от армія підготувалася, все, що було, використала, і коли це вичерпалось, вона зупиняється. Тому і не було в історії таких випадків, щоб якась армія, починаючи там, не знаю, чи з наполеоновських, чи з війни, ще Юлія Цезаря, щоб вона наступала безперервно там напротязі тривалого терміну. Тому з точки зору військової логіки, слова пана Буданова цілком, ну, цілком правильні.
Єдине, що можна сперечатися, вони закінчаться, їхні можливості для інтенсивних наступальних дій, не для бойових дій. Для бойових дій не закінчиться. Там є логістика, є постійне підживлення, а для інтенсивних, ну, він вважає, що... Ну, тобто оцей наступ у Харкові, який почався на початку травня, вони тиснули травень, червень, і далі пішов на загасання. А далі неможливо. Тобто, ще раз, почуєте, перед наступом все готується, все збирається докупи, скажімо так, у великій кількості. І потім все це навало лізе. Ну, воно ж закінчується, воно вичерпується. Я маю на увазі навіть не гибель людей, російських солдатів, не знешкоджена техніка, бензин закінчується, в автівках, прості вже кажучи. Тому будь-які наступальні дії, в залежності від того, яке угрупування наступає, чим менше угрупування, батальйон – менший термін, який воно може наступати, там, бригада більша, там, дивізія ще більша, і так далі. От ті сили, які вони зараз використовують на східному напрямку, це, по великому рахунку, можна навіть вважати декілька дивізій або армія. Тобто там більше 50 тисяч людей. Армія в такому вигляді, в такої кількості, може наступати 3 місяці, 4. Але перманентність таких наступів по лінії фронту, тобто ми можемо спостерігати, коли є певна активізація на одному відтинку, в той час на іншому її немає. І потім навпаки. Тобто... Так, на іншому готовляться, все правильно, вони готуються. Але ще раз, це теж важливий момент. Якщо ми побачимо їхні наступальні дії, після того, як зменшаться наступальні дії на Східному фронті, Терецькому, чи Сивоярському, Покровському напрямку, то в інших місцях теж будуть бойові дії. Але ці бойові дії будуть відбуватися вже не такою великою кількістю. Це буде на рівні батальйону тактичних груп або максимум бригад чи, може, там дивізія десь буде задіяна. Це означає, що їхні можливості по терміну проводити наступальні дії менше. Це може вимірюватись тижнями, двома тижнями, трьома тижнями, в залежності від того, яке угрупування. І все. Тобто вважати, що десь у вересні чи в жовтні припинуться наступні. Ні, не припинуться, але вони не будуть такими інтенсивними. Того, що відбувається зараз на Покровському, можна об'єднати в напрямок, скажімо, Костянтинівський напрямок, тобто всі три ділянки фронту, то просто не буде в них можливості. Нам треба протриматися ще місяць. І після цього, я думаю, війна, вона не перейде в позиційну, але вона зменшиться інтенсивність, і ми вирівнюємо тактичну ініціативу, і на деяких ділянках, припускають аналітики, закордонні в тому числі, ми зможемо перехопити тактичну ініціативу. Не стратегічно по всій фронті, а тактично на деяких ділянках. Так воно має бути. Хоча ми так, розмірковуємо, я трошечки не звертаю увагу на те, що це потребує від нас дуже великих зусиль, і, на жаль, ми теж несемо чимали втрати, на жаль. Ще цікаво, що сказав Буданов, що перемога досягається поєднанням кількох компонентів. Це військова сила, відкрита, а головне – закрита дипломатія. На вашу думку, на військові дії і на дипломатію, який розподіл, яке співвідношення надій? Перевага все ж таки має досягатися на полі бою. Ми розуміємо, що дипломатія сама по собі без успіху, якщо провалюються бойові дії, якщо армія відкочується і не може чинити супротив, то навряд чи навіть найпотужніша дипломатія зможе якось ситуацію суттєво виправити. А в поєднанні я би віддав все ж таки більше половини, не хочу зараз вигадувати відсотки, але більше половини, може навіть дві третини, давайте так приблизно, це залежить все ж таки від дій на полі бою. А хай буде третина, плюс-мінус, це робота дипломатії. І що мається на увазі таємна дипломатія, це ті перемовини, які йдуть неофіційно, це не означає, що між Росією і Україною щось там таємне хтось домовляється, оборони Боже. Це йдуть перемовини з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з іншими країнами, які мають вплив на певні ділянки, економічні чи політичні ділянки всередині Російської Федерації. Ми намагаємося це по всіх секторах тиснути, де самостійно, де через
наших друзів, наших партнерів. І це теж, ну, суттєво впливає. Ну, знаєте, якщо ми припустили, що це займає щонайменше третину успіху в порівнянні з бойовими діями на фронті, то це велике, нічого собі, це великий відсоток. Додамо інформації. Українські спецпризначенці здійснили наліт на Тендерівську косу в Чорному морі. Сталося це 6 серпня. Під час відповідної операції нашим розвідникам вдалося знищити техніку, особовий склад і фортифікації окупантів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Зазначається, що операцію у північній частині Чорного моря реалізували спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» і морського центру «ГУР». Окупанти, окрім втрат особового складу та техніки, тієї ночі втратили ще й комплекс РЕБ. Розвідники зазначили, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців ГУР на тимчасово окупованій росіянами Тендерівській косі. Скільки важливі ось такі одиночні вилазки? Наскочили, виконали завдання, повернулись? Ну, вкрай важливі. Справа в тому, що ці люди готувалися швидше за все. Це були саме ті люди, які готувалися в Великій Британії. Ми пам'ятаємо цю інформацію, її вже так, ну, хто пам'ятає, хто ні, десь півроку тому було багато повідомлень, що ну, відносно велика кількість, десятки тисяч наших людей навчаються, в тому числі в Великій Британії. Там ці програми ще були про навчання наших військових до початку повномасштабного вторгнення. Проходило навчання, там була певна співпраця. І була інформація, що готуються люди, які вже не свіже мобілізовані, скажімо так, а вже є ну, бійцями Сил спеціальних операцій, вони проходять додаткову підготовку саме по ну, команду, це зветься, це люди, які можуть з моря робити такі дії, як ми побачили от в вашому відео. І готували цих людей найкращі фахівці в Великій Британії. Люди, ну, Велика Британія – це морська країна, і вони, знаєте, за останні там декілька сотень років на морі Велику Британію ніхто не перемагав. Тому досвід у них є. Ну, всі ми любимо фільми про Джейса Бонда. Пам'ятаємо цю фразу. Мене готували найкраще. Так оцих людей теж готували найкраще. І те, що вони зараз роблять, це показує їхній дуже високий фаховий рівень. А наскільки це небезпечно, ну, ви знаєте, дивлячись, яка буде наступна мета, яка буде ціль. Можна все, що знаходиться неподалік від берегу, всі важливі об'єкти Російської Федерації, стратегічні, військові, такі групи можуть нищити. І можуть нищити, ну, можуть нищити, закінчена думка. Тому я впевнений, що це була, ну, не зовсім перевірка, хоча в тому числі перевірка, наскільки ці підрозділи, ці групи боєздатні. Ну, як показав досвід, вони дуже боєздатні. І такі атаки, вони, до них ворог не зможе повністю підготуватися. Вони там, ну, пригадайте ці смішні світлини, як вони там на пляжі будували якісь фортифікації на південному узбережжі Криму, ще зрили якісь окопи, очікували наш десант. Ну, десанта не буде, а ССОшники будуть заходити, і наша команда буде робити там, може наробити дуже, дуже багато лиха. Ну, і до того ж в нас, давайте так, генетична пам'ять ще з козацьких часів. Ми вміли і вміємо атакувати невеликими групами і завдавати велику шкоду ворогу. І це от зараз ми теж бачимо. Ну, до речі, на Тендерській косі якраз козаки і воювали тоді ще, знаєте, коли виходили це за Османами. Це так дослідно. Генетична, географічна пам'ять. Тобто. Да, може це і не є, може це, ну, не відповідає якимось науковим дослідженням, але ми часто використовуємо слово «сполучення генетична пам'ять». Ну, давайте вірити, що вона в нас є. Да, давайте вірити. Так. Кадри знищеного російського винищувача Су-34 у Морозовську масово публікують у соцмережах. На відео видно обгорілі рештки літака, а також зруйнована інфраструктура аеродрому. Це Ростовська область. Крім того, з'явилися і кадри самого моменту вибуху. До слова, російська сушка та склад боєприпасів ворога були знищені 3 серпня на аеродромі Морозовськ. Це підтвердили в Головному управлінні розвідки України. Ну, власне, ці кадри, от ми зараз їх так само бачимо. Су-34, давайте почнемо, певно, зі значення знищеної одиниці. Та? Ну, по-перше, сума, це коштовний літак, 50 мільйонів він коштує доларів. По-друге, це носій кабів, тобто це літак, з якого запускається по лінії фронту і за лінію фронту, це по Харківщині, плануючи авіаційні бомби.
Ну, тому їх, да, їх більше, ніж стратегічних бомбардувальників там, 95-х чи інших, там, що в них є неозброєно, 95-х вони використовують переважно для запуску крилатих ракет. Але ну, навіть один-два знищених, це, вони їх не виробляють. Вони розповідали про те, що можуть поставити на потік виробництво таких літаків, а за 23-й рік, якщо я не помиляюсь, вони зробили два, і то невідомо в якої якості, а в цьому році ще я не чув повідомлено, що вони щось взагалі зробили, бо цей літак, він коштовний не тому, що ну, просто там щось таке, якісь коштовні речі використовуються, там золото чи платина, а тому, що там використовується дуже сучасна і дуже коштовна електроніка, а без, не знаходячи під санкціями, виключно по сірим зонам чи контрабандою, ну, особливо не позавозиш. Тому знищити такі літаки, вони не поновлюються, ну, по великому рахунку, не поновлюються в Російській Федерації, думаю, далі буде. А з приводу відео про вибухи, ну, вочевидь, там був склад, все ж таки, ну, те, що кажуть в нашому головному управлінні розвідки, був склад у цих фабів і велика потужності, там 1500 фабів, 500 фаб, фаб 500, фаб 1500, бо така детонація вторична, вторинна детонація, ну, це, вочевидь, склад був непоганий, вибухало воно, ну, так, як ми побачили, дуже серйозно. Я думаю, що росіяни вже зрозуміли, що від наших дронів, по великому рахунку, на відстані від наших кордонів 2000 плюс кілометрів захисту немає. І вони все одно долетять і зроблять те, що треба. Це я так трошечки до того, що ми посипаємо інколи голову попілом, що не дозволяють нам десь стріляти американськими ракетами по певних військових об'єктів на території Російської Федерації. Ми про це, пан Кулєба про це постійно розповідає, що ведуться перемовини, наше військове, політичне керівництво. Але, знаєте, ну, не дозволяють, рано чи пізно дозволять. Ми до цього відносимось не дуже позитивно, ми не розуміємо, чому так відбувається, ну, це окреме питання. Але ті дрони, які ми можемо використовувати, ну, давайте порівняємо з флотом, москітним флотом, без екіпажних катери. Ми не маємо авіаносів чи великих лінкорів, але ми, по великому рахунку, знешкодили можливості Чорноморського флоту, російського, вести якісь суттєві бойові дії. Він на сьогодні, по оцінкам, виконує свої... Там третина знищена, але те, що залишилось, знаходиться вже в далині від зони бойових дій, і потужність флоту оцінюється як 15% від того, що було на початок повномасштабного. Тобто ми це зробили, не маючи там великих кораблів. Тому не маючи, ну, маючи, але не маючи права стріляти потужними ракетами, ну, значить, будемо зосереджуватись, все одно будемо своє робити. Значить, будемо дронами нищити от, літаки і все те, що ну, дає можливість росіянам атакувати нашу територію цими самими і хабами, і крилатими ракетами. Сподіваюся, що незабаром побачимо ми і атаку по стратегічним бомбардувальникам, таку серйозну. Про техніку, про танки поговоримо далі. В Австралії повністю списали танки «Абрамс», про передачу яких раніше просила Україна. Про це пише військовий портал Defense Express. До того ЗМІ повідомляли, що Україна двічі подавала запит на передачу цих танків ще з травня 2023 року. Всього на озброєнні в Австралії перебувало 59 таких машин. Австралія спочатку зазначила, що списані танки потрібно відправити на ремонт до Сполучених Штатів, аби передати їх Україні. Іншим аргументом було те, що «Абрамс» хотіли замінювати поступово. Спочатку дочекатися нових машин, ну, а вже потім, як кажуть, списувати старі. Відправити на ремонт до Штатів. Наскільки тривалим може бути цей процес? Це якщо ми дивимося, що вони справді нам передають. Ні, ну, якщо вмикати бюрократію по повній програмі, то це може затягнутися на роки. Але якщо це робити швидко, ну, враховуючи там нюанси, що вони потрібні не колись, а потрібні вже сьогодні, то я думаю, що це можна впоратись за, ну, за декілька, ну, місяців. Я думаю, до кінця року це можна зробити. Я не бачу великих проблем для того, щоб перевезти в Сполучені Штати, для того, щоб там відремонтувати, тим більше це невелика кількість. Ну, якось вдалося же, ми ж інколи пригадуємо операцію «Буря в пустелі», да, коли виганяли Саддама Хусейна. Якось вдалося привезти туди 3000 абрамсів. І нічого, на війну проти Саддама Хусейна. І тоді, да, була перевага. У нас теж є абрамси, тільки в 100 разів менше. Ну, то таке.
Взагалі не зовсім зрозуміло, навіщо Австралії мати танки. Ну, не зовсім зрозуміло, чесно. Ну, наприклад, є така інформація з Великої Британії, що вони планують взагалі відмовитись від танкових військ, і ці гроші, які витрачаються на танкові війська, переправляти на кібербезпеку. Бо вони вважаються більшою небезпекою для королівства, ніж відсутність кібератаки, чим відсутність танків. Бо ну, по великому рахунку ми теж можемо. Ну, навіщо Великій Британії мати танки? Так само, таке ж саме питання для Сполучених Штатів. Танки, ну, від кого ви збираєтесь? Ну, ви межуєте з Мексикою і з Канадою. Все інше – це підхід з води, з океанів. Ну, будь-які атаки на Америку, ну, давайте так, трошечки відійдемо в бік. Це треба десант висаджувати. Як ви будете підживлювати ці війська, які ви збираєтесь направити, ну, наприклад, захоплювати Америку? Яким чином ви будете підвозити пальне для танків, які там збираються атакувати? Ну, яким чином? На танкерах? Ну, ми ж розуміємо. Тому інколи дивує. То змотивувати Австралію, аби вони передали інші танки нам, чи про що йдеться? Британія дійсно, вони збираються, вони розуміють, що там по Британії їздити, тримати танки, велику кількість, челенджери, особливого сенсу немає. Так, для якихось операцій, для спільних операцій в інших місцях, так, можна тримати, але для безпеки Великої Британії все ж таки треба зосереджуватися на кібервійськах. Так само, трошечки дивує, навіщо танки в такої кількості в Австралії чи в якихось країнах, які навколо їх океани. Ми розуміємо по суходолу, європейські країни, азійські країни, це ми розуміємо, Сполучені Штати Австралії. Це питання до їхніх оборонних стратегій. Тут скоріше... Це що було, мені здається. Це ми можемо розмріятися, що всі відмовляться від танків і віддадуть всі нам. Яка в нас потреба в танках? Так Данія зробила, вона передала всі артилерійські системи. І, тобто це є прецедент. Тобто вони навряд чи ми їх змотивуємо до цього. Тобто це має бути внутрішнє рішення. Просто вони вирішили, що ці артилерійські системи, вони стріляють там хай навіть на 50 кілометрів, умовно кажучи. І от куди вони збираються стріляти? В кого? Тому вони вирішили, що в інший спосіб вони мають захищати свою країну, а ці всі не просто там декілька, не списан, а всі. Вся там, правда, небагато було. Там рахували з десятками, але все, що було, самоходні артилерійські установки, гармати, все. Будь ласка, беріть, у вас війна, вони потрібні. Ну це, бачите, Австралія могла б зробити так само. Танки там, давайте. Мені навіть важко припустити, в яких, штабні ігри, там прогнозують якісь там напади когось. От хто на Австралію, мені цікаво, от хто і як збирається на Австралію, навіщо вам танки? Ну, дайте нам, ми поки там розберемось. Ми навіть повернемо вам потім, якщо треба. Ну, послухайте. Про озброєння продовжимо. Американська компанія Boeing збільшує виробництво головок самонаведення для ракет Patriot. Про це повідомляє офіційна сторінка компанії. Зазначають, що відповідні ракети здатні самі захоплювати ціль на певній дальності та здійснювати автономний політ без використання допоміжних засобів комплексу Patriot. Крім того, цього року Boeing встановить власний рекорд з кількості вироблених головок за рік. В компанії наголосили, збільшення виробництва допомогло вдосконалити процеси і встановити більший контроль за цим виробництвом. Ну, поговоримо детальніше про самі ось ці плани щодо збільшення озброєння, посилення ось цього виробництва. Чи можна тут, розумію, що це прямої аналогії немає, але опосередковано говорити, що це допровадить теж і до появи цих новопродукованих Петріотів в Україні? Ну, це не новий Петріот, це радіолокаційна станція, машинники керування, все залишиться, як було, зміняться тільки впускову установку, зміняться тільки ракети. Ці ракети, така інформація, ракета може використовувати самостійно головку самонаведення, не підкориговуючи свій політ з безпосередньо радіолокаційної станції зенітно-ракетного комплексу «Патріот». Слухайте, я вам скажу більше. Комплекси Буковський, Кумовський, С-300, С-400, 125, 75, в них теж головка самонаведення, простіна самостійна. Ну що це, так подається інформація, наче, нарешті
Да вона є, переважна більшість зенітних ракет, навіть з ПЗРК, в неї головка самонаведення, вона не керується оператором, вона йде по тепловому сліду. І якщо мається на увазі, що вона буде удосконалена, то да. А казати про те, що головка буде сама, ракета буде сама наводити ціль, так вона і так сама наводить ціль. Вона, як це працює? Дуже просто. Захоплюється радіолокаційна станція, захоплює ціль повітряну, ціль указання передається на пускову установку, стартує ракета, і вона або одразу ще на лафеті, ну або в пусковій установці, або вже в польоті, вона вмикає головку самонаведення і наводиться самостійно. Ну, щоб наводити виключно по... Ну, слухайте, це... Якщо це просто буде більш досконало, сам, ну, я... Ну, ну, тут, там, я не знаю, що можна покращити. Якщо вона летить і вона супроводжує ціль, ну, для того, щоб вона могла вразити якусь повітряну ціль, то тут більше справа не в головці самонаведення, а перше, ну, в тому числі. Головка самонаведення, звісно, ну, навіть якщо була стара, якщо збільшити швидкість, польоту ракети. Якщо збільшити маневрення, щоб вона могла, щоб літак не міг ухилитись від неї, щоб вона могла маневрувати не гірше, ніж літак, то це збільшить відсоток ймовірності знищення цілі. А навідня головка, ну, це дуже добре. Я думаю, що вона, але от подавати цю інформацію, нам подають цю інформацію так, що це начебто якийсь прорив. Ні, тут же йдеться не про досконалення, тут йдеться про те, що Боїнг збільшує кількість вироблених за рік. Нарешті західні виробники зброї починають активніше виробляти зброю і всі деталі, ну, до звісно, цього. Це вони розмістили замовлення. Пентагон розмістив замовлення, бо, ну, може, ми не всі не все це знають, але виробництво зброї в Сполучених Штатах, європейські країни, це, ну, на 99% це приватна компанія. І для того, щоб вони почали виробництво, треба зробити замовлення. А збільшити кількість, ну, це добре. І щодо головки самонаведення, ми кажемо, що ракета «Патріот» коштує там, ну, мільйони доларів. Так що в неї коштує так дорого? От саме ця головка самонаведення, саме ця електроніка, саме ця система, яка там знаходиться, сам корпус – це недорого, і сам двигун – це теж недорого. А от сама електроніка, сама система керування – це дуже коштовно. Там дуже сучасні технології, тому така велика ціна. А кількість, ну, якщо буде більша кількість, ну, ви знаєте, я вам скажу чесно, що стріляти по цілях, особливо по ракетах, по балістичних ракетах, те, що «Патріот», треба запускати все ж таки дві ракети, а не одну. Бо якщо одна, давайте, «Патріот» дає тактико-технічні характеристики на ймовірність знищення повітряної цілі, балістичної ракети. Він дає ймовірність 70%. Тобто, одна ракета може збити один в один, ну, 7 з 10, 3 вона пропустить. Тому, а якщо ви стрільнули і спрацював «Патріот», як прописано в його тактико-технічних, і не влучив, от одна з трьох, 3 з 10, то часу запустити іншу ракету, знову захоплювати, по-перше, буде така сама ймовірність, а по-друге, вже часу не буде, бо балістичні швидкісні, особливо кінжали, вони ж дуже... Дуже швидко літає. Тому зазвичай треба запускати дві ракети одночасно, тоді ймовірні знищення піднімаються більше 90%. Що двома ракетами. Ну, там можна по теорії ймовірності порахувати, кому цікаво, можна пригадати математику і порахувати самостійно. Тобто, якщо їх нам треба, ну, щонайменше в два рази більше, ніж ракети, які росіяни можуть нас атакувати. Ну, це ж вичевидь, бо запускати треба по дві ракети. Одна за одною. Ну, у нас буквально хвилина лишається, але таке, знаєте, бліц-питання буде щодо того, окей, от є рішення Боїнга, і це дійсно, так як ти щойно сказала, та перші такі нарешті сигнали, вони усвідомлюють те, що треба переозброюватись і нарощувати. Чи це стане тенденцією або сигналом там для інших компаній? Стане, обов'язково стане, тому що, ну, про це розмови ведуться. Дивіться, там справа в тому, що дуже, дуже коротко. Не можна замовити, наприклад, якесь виробництво, наприклад, ракет ще буде тривати у виробника, там, наприклад, півроку чи рік. Вони починають, ну, виходять в ноль, як то кажуть, вони ж бізнесмени, десь на 4-5 рік. Тобто їм потрібне велике замовлення. Тоді вони готові, якщо дати їм замовлення, зробити там, ну, 100 ракет, наприклад. А це... вони можуть зробити там, наприклад, за рік, умовно кажучи, то вони не вийдуть навіть в ноль. То вони, а вони ж, ну, це складність виробництва. Так, вони не можуть по-іншому. Ми вам вдячні. Тому так, ще раз, Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу. Дякуємо. Спасибі.